Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. На кордоні з Україною Білорусь вела режим контртерористичної операції та направила туди підрозділи сил спеціальних операцій. Про це повідомляє білоруська моніторингова група Белоруський ГаюН. 15 лютого білоруський уряд оголосив проведення режиму контртерористичної операції в селі міського типу Лельчиці Лельчицького району Гомельської області, розташованому в 10 кілометрах від українського кордону. Представники єврорадіо зв'язалися з Лельчицьким райвиконкомом, де пояснили, що оголошений режим є, мовляв, плановими навчаннями білоруських військових. За законом. Про боротьбу з тероризмом під час таких операцій силові структури можуть здійснювати обшуки, обмежувати рух осіб у зоні операції. Белоруський ГАЮН виявив, що того ж дня військові сил спеціальних операцій та внутрішніх військ перекинулись гелікоптерами до Лельчиць. З мачулищ у Лельчиці прибули дві групи на п'яти гелікоптерах Мі-8. Перша відлетіла о 10 годині 00 хвилин, друга о 11 годині 35 хвилин. Групи зробили зупинки на аеродромі Липки та в Мар'їній Гірці. У липках вертольоти взяли бійців внутрішніх військ, а в Мар'їній Гірці бійців п'ятої окремої бригади спеціального призначення Збройних сил Білорусі. Перша група прибула до Лельчиць о 11 годині 30 хвилин, друга о 12 годині 50 хвилин. Обидві провели там по 30 хвилин, після чого три вертольоти повернулися до мачулищ, а один до лунинця. Проте, за словами журналістів, військові, яких доставили до лельчиць, не вирушили далі та залишилися у населеному пункті.